Прийом!
Yeah.
Давай, давай, зачисти, хлопці, на площі зачисти поробити.
Володька, більше проси, більше проси. Thank you.
Надя. Ти не готовий, готуйся, готуйся до прийому. Блоком, блоком, думаємо, дивимося, де блок ставить. Блоком, блоком, думаємо, кому блок ставимо.
помилка. Помилка. Хороша подачка. Без лутку. Блучок блучком хаває. Yeah!
Сміло, сміло. Молодець, молодець. Ще, ще дай, ще йому дай. Thank you.
Сила!